У ковідному шпиталі 5-ї міської дитячої лікарні 30 пацієнтів. Семеро з них на ліжках інтенсивної терапії. За словами її директора Андрія Запорошенка, загалом у лікарні 128 ліжок для надання невідкладної допомоги пацієнтам із COVID-19. За весь минулий 20-й рік було проліковано близько 180 дітей, трохи більше 170. За період 2021 року вже 380 дітей проліковано, а основний, так скажем, удар взяв на себе жовтень місяць. Минулого місяця 180 дітей проліковано, і у жовтні майже постійно 7-8 дітей було з досить тяжким перебігом захворювання на високопотоковому подачі кисню. Андрій Запорошенко каже, щодоби виписують 5-12 дітей, але привозять стільки ж нових хворих. За весь період з початку пандемії у нас було 3 летальних випадки, які були пов'язані з дуже тяжкою супутньою патологією. Це діти з вродженими вадами тяжкими, і їх не вдалося врятувати. Завідувач відділення, де надають допомогу хворим на коронавірусну інфекцію, Євген Аладін каже, батькам одразу потрібно реагувати на наступні симптоми хвороби у дитини. Тривала наявність високої температури, яку неможливо збити, важке дихання та сплутана свідомість. Ребенка сложно розбудити, ребенка сложно достучатися. Дитину важко розбудити, до дитини важко достукатись. Тобто, коли батьки починають із нею спілкуватись, вона поводиться неадекватно. Якщо з'являються такі симптоми, то потрібно одразу телефонувати до швидкої. За словами Євгена Аладіна, нині в їхньому ковідному відділенні немає проблем із медикаментами та фахівцями, забезпечені й обладнанням, зокрема 12 апаратами для штучної вентиляції легенів. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.